Вітаю, шановні. Попереднє відео було знято про саму гру і показано один бій. Але там вийшло так, що, не змогли нас продавити на другій точці буквально з п'яти. Коротше, вони захопили одну, там треба було підвести осадні башти. Вони це зробили, а відкрити ворота вони вже не змогли і програли. Коротше, зараз я пошукаю якісь бої. Більш-менш хоча б, щоб було на що подивитися, коротше. І піду я, мабуть, от у цей режим. Тут дві команди по 32 бійці. І подивимось, що там попадеться. Більш-менш нормальне, щоб не так, щоб швидко закінчилось і щоб було багато людей. Ну все, побачимось через кілька секунд. Зараз буде монтажик легкий. Поїхали. They have abducted half of the village. The raid on Aberfell. Так, різанина там вже йде. Тут гасяться. За кого? А я за кого взагалі? Хто наш? Ля, у нього щит прикольний, а? Круто. Красивий. Стій! Стривай. Я хотів взяти собі іншого. Бляха. Це зайняті. Позабирали. Так, цей в нас може... Так, стривай. У цього дудка є. У цього масляні бомбочки. Так, тут такі приколи. О, оце мені подобається. З банером. Прикольна штука. Давай, я його візьму на наступний. Коли мене вб'ють, я відружусь з ним. Побігли. Захистити? Так, ворог синій. О, гаси його. Все, пішли. Гаси. We have failed to protect the village. Hold back to the tower. Ах, застрелив в упор. Сука. Так, відступаємо. Коротше, ми обороняємось, вони захопили, вони пограбували наше селище, вкрали унітаз, коров і селян. Коротше, зараз захищати башту, потім там відступати ще далі і потім ще далі. Біжимо. Ага, отам бійка. Меч. Меч в камні є. Все, мінус голова. А ні, я ще повзав. Ні, не повзав. Тримайте їх подалі, час іде. Взагалі прикольно, щоб вони нас відкидали, там, хоча б половина часу була бійка, потім вони нас відкидали, коротше, і посувалися далі, щоб показати повний бій. Та не рит, я теж вмію. Окружаємо. Мінус один. Нарешті я помстився. Не встиг. Я хотів пнути ногою, але не знаю. Хоча тут є купа бокових ударів. Вон з дудкою бігає, такий як саме у мене. Коротше, де тут махаються? Окей. Хіра собі тут двуручівних. Коротше, що я хотів сказати. О, тихо. Беремо вулик. Бджолки. Так, кидати. На тобі. Я в бджоли гризуть. Ой, мене теж. Так, цього зарубашили. А є ще вулик? Ой-ой-ой, я тут сам підліз.
На! Спину! Мій улюблений урон. А, заколов, сука. Перемансив мене. Так, хто тут махається у нас? Ля який. Тиріф Нотінгему. Це відпочиває. О! У мене є стяг. Зараз поставимо. Так, четвірочка. Давай, четвірочка тут. Я підійшов. Кидай. Так, я поставив. Якщо вони його зараз не зламають, ще стоїть. Коротше, він підхилює мої. Вони там можуть рубатися нормально. Ну і бонуси капають, звісно. За те, що вони хиляються під ним. Сука, зламали. Чорч, каже. Бляха, 3 хвилини пройшло. Дайте їм захопити, а? На! А ну, займись. Я з його... Підхиляюся трошки, бо їх тут щось забагато нато. Ля, скільки їх. Ух ти ж, бля. Пацани, рятуйте! Дебіл, да не мене биє, ворога! Так. О, налізайте. Ой, сука. Дай. Є! А, я ще живий був, я не помітив, я думаю, мене вже зложили. Капець тут рубанина. А ну, опа, мінус. Тут, точніше, мінус удар. Бля, тут на топорику проти 4. Ех. Так. Давай. Encircle the enemy. Strike them at their flanks. Біжимо. Я приніс вам йожика. Опа! Тихо. Ага. І вмер, придурок. Я відволікав, я танкував. Давай бінтуйся. О! Бляха, я на дудку не встиг. Добивати! На! Пішли. О! Дудка. Хвилина, вони не займуть. Бляха, ну що такі, не знаю, нападають якісь. Давай, може тут. На! Тримаю! Відволікай на себе! Давай! Опа! 4 на себе відняв. 50 секунд, вони не можуть. Так, ну то арбалетчик. Лукар. Тут в упор стріляє. О, несе подаруночок, а? Медику, вулику. Ющенко! Киньте його у вулик. Привет! Так, ставимо флажочок. Пацани, тримаєтесь. Куди поповз? О, мене там накапало. Бачили, скільки опиту пішло? Флажок стоїть. Хиляє. Мої лікуються, а мене не хилює опит. Ех, Вікторі. Підпалили, але не встигли, я так розумію.
О, без руки там хтось. До речі, тут прикол, можна битися відірваною рукою. Ну, головою хіба що чужою, своєю не покидаєш. Ну, рукою або ногою можна рубатися. Давайте ще, мабуть, разочок якийсь, бо дуже короткий бій був. О, у мене там відкрилися Tower Shield, Tower Shield. А, прокачка була, нормально. О, арена! The fighting pit. До речі, тут можна битися від першого лиця, я забуваю сказати про це, бо мало хто їм користується. Ну, є гравці, які гарно воюють. Я останній, я покриваю тебе. Так, стривай. А, о! Можна отак от битися. Але я так не буду. Хоча тут можна. Так, на колі не сідаємо. О, тих, тут вогнем пахкає. На, так свої. Так, тихо, там занадто багато людей. Так, тут рубають. Давай, зараз їхні піднабігуть. Так, там в яму закинули. Опа. Ти вже мертвий. Ой. На. Ой, сука! Он подлюка! Ах, зарубили! Ну, від першого лиця теж прикольно, але на таких от, де можна контролювати бокові частини, тому що, ну, самі бачите, там не в гледів прилетіло одразу. Давай так. Так зручніше, серйозно. Що таке? На. Не там блок тримав. На. This is not good. На. Бля, не встиг. Занадто довго махав. А, дай мені, стривай, дай мені, блядь, знову всі стрільці зайняті, а, ну серйозно. Давай оцим потім. Не пам'ятаю, що в нього, але давайте, треба міняти. Давай, та дайте пройти, я флаг поставлю. О, навіть не догриз трошки. Так, там одного нашого лікує. Ля, що робить? А ну дай. Метальна штука. Сраку тобі. На. На. Ага. Так, а мій флажочок мене лікує? Лікує. Не дарма поставив сам собі. Так, тримаємо. На. Так. Можна ще так робити. Хоба! Хоба! Ух ти ж! Уху! А, там інший прибіг. І пішов стріляти. Так, у нас тут якийсь... Можна брати собі іншу зброю, я не буду. Я хочу з цим більш-менш.
На. Ну троє на одного, так не чесно. Хоча, яка чесність? Тут, бляха, топ-поін гасять і не стрідаються. Оу! Що це було? Нас піджимають. Дайте йому теж наштрикну. Я свого наштрикну вже. І всі, пішли нахер. Сука! Хто відкрив? Дайте мені іншого. Давай якогось, не знаю, давай цього. Не пам'ятаю, що в нього. О! Де? Вибач! На! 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 Зарубали одразу! Влетів в їхню коморку! Так, тут махач. Цей щось собі обирає. Як його? Гладіатор той. Так, туди не бігаємо. Бомбочка в мене ще не відкатилася. Так, вони звідти вилізають, я не хочу. Там капець, як вилетіла шовла. Як з вулика полетіла. Ой! Нормально. Мене в руку ранили, бачили? Так, тут з молотком якимось. А ну давай. Отак. Вперед. Та дай пройти. Пішов нахер. Ой, пиш. Так, там нашого я так ніхера не бачу. Зарубали? Ще рубають, втрьох рубають. Головне, сильний замах. Ай, тихо. На! Скільки в них ударів? Я ще не останній, диви! Справа, я посередині, а? Я ще не повний лайно! Бред! Ова! Ова! Мансимо, мансимо! На! О! Сука! Так, це наш. От! Падла, а? Ну я комусь тащу. Я ще не остання людина у команді, запам'ятайтеся. За імператора. Так. На! Добили? На! Стривай, четверка. Я не в того кинув. Just 20 Агатіанс remain. Останні 20 кілів. Стривай, 4. А, о, гранат. Кому? They're down to 10 troops left. We only have 30 troops left. Only 5 Агатіанс remain. Зарубили. З першого мені важко воювати, я незручний. Я такий приколів. Я незручний. Мені незручно. Я незручний. Вікторії! Я постійно кажу, що мені, коротше, закидувало у програшні команди, коротше. Мені тепер постійно кидає там, де отримують перемогу. Ну таке. Ну, в принципі, непогано вийшло. Прикольно. Я від не був не останній. Мені приємно, що я був не останній.
Уїй, перемога! Я щось відкрив навіть. Так, все, можна звідси виходити. Поки там не почалося, бо зараз почнеться. Давайте одразу в менюшку. Мені цікаво, там щось відкрилося чи ні? Давайте глянемо. Так, ну то рівень. Прогресія є якась взагалі? Фрі, каже. Це отака штукенці. Ну це не дають, тому що це за гроші. Голд. Ну я на четвертому сюди дійшов, тобто... А ну, в принципі, нормально. Коротше, коли-небудь, як-небудь я туди дійду. Ну що, в принципі... Що це таке? Ага, це я воював. До речі, тут є статистика по зброї, по всьому, коротше, по класах. Може подивитися, хто як грає, коротше, ну таке, зброя. Частіше на чому грали, скільки там набивали. Фальшоном нормально нарубав, і арбалетом. От джавелинами прикольно розважатися, але це така асоціативна зброя, доволі важка, насправді. Ну все, усьо. Коротше, зустрінемось в іншому відео, в інший час. До побачення.